Учасники маршу збираються біля пам'ятника Героям Небесної Сотні о 17-й годині. Серед них Ілляна Гайдук з чоловіком та донькою. Жінка говорить, з початком війни стала більше цінувати українські традиції. Ми дотримуємось українських традицій. З початком війни в Україні ми перейшли на українську мову. До цього ми говорили в основному суржику, так як я виросла, жила в Кривому Розі. Так як війна війшла в мій дім дуже серйозно, на фронті загинув мій брат рідний, і, звичайно, це стало просто переломним моментом в моєму житті. Всі, хто вважають себе українцями, хто любить Україну, вони мають об'єднуватися, вдягати національну символіку, і тим самим прославляти Україну. Сергій Шевченко щороку бере участь в марші вишиванок. Говорить, чим більше національного, тим більша єдність. Для мене незалежність – це почуватися вільно, почуватися українцем в своїй країні. Марші вишиванок у Миколаєві відбуваються з 1992 року. Організатор Юрій Діденко каже, учасники завжди збираються, незважаючи на погодні умови. У нас є прекрасна вишиванка, що ми є прекрасні українці, що в нас є прекрасні дівчата в прекрасних вишиванках, є чудові хлопці в прекрасних вишиваних строях. І це саме основне, і показати, що ми, українці, любимо Україну і зробимо все, щоб вона була щаслива, ми в ній були щасливі і були щасливі наші діти. Лунає гімн України. Учасники маршу шикуються у колону і вирушають містом. Під час ходи скандують гасла та співають українські пісні. Славну Україну, гей-гей, розбудуємо, а ми тую стрілецькую славу збережемо. Святкова хода закінчилась біля обласного палацу культури. На згадку учасники роблять фото. Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! За словами інспектора управління превентивної діяльності Сергія Мазуніна та організатора Юрія Діденко, на марш вишиванок зібралось близько 150 учасників. Ніна Булах, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.